Winning races is not Vitaly Kilchitsky's only skill. He's as talented off the track as he is on his skis. У мене така любима була дитяча захопленість. Подивився, як Сімон Фуркато, він такий кумир в свій час, бачив, що він займається тим. І дуже цікаво було, що можна було щось з того взяти. У мене друзі завжди теж чимось таким виділялися, хотіли теж якось себе проявляти, так і тренувалися брейдансом, тому що так було цікаво, то тільки була нова стихія. Там дуже є багато складних таких рухів, які вимагають пластичності і такої координації тіла і концентрації на кожному русі. Для мене, напевно, Сімон Фуркат був іменно в тому показальті, що воно іменно дуже сильно мені допомогло іменно тим займатися і практикувати, і на нього рівнятися. Можна устроїти іменно таку битву. Люди, ну, як судді, можуть своїми оплесками сказати, в кого чий стиль танцю кращий в такому. Так що теж дуже любив з дитинства перемальовувати різні фігури, як мультиплікацію, а потім почав трошки займатися вже більше портретами, теж, що, наприклад, після тренувань читати дуже, може, було тяжко, іменно книжки, тому що дуже очі болять, а малювати воно трошки більше так розслабляло і можна було відволіктися іменно. Ще недавнім таким моїм увлеченням, можна сказати, стала йога, яка великі нагрузки можна переборювати тим, якщо зразу тут же кожен день зразу робити йогу і ті справи, які саме більше допомагають розтягувати м'язи. Кожна людина має себе чуть-чуть мимо спорту переключати на якісь заняття, які б не мішали спорту, а відволікали і допомагали.